командуванні десантно-штурмових військ вже протягом другого року в єдиній в Збройних силах проводимо чемпіонат з регбі-7. Загальна кількість команд 6, в кожній команді по 7 чоловік. Це фактично нас і десантно-штурмове відділення, тобто, яке у нас знаходиться. І фактично події будуть розвиватися як в бою. Буде дуже цікаво, тому прошу всіх, запрошую всіх на слідуючі чемпіонати десантно-штурмових військ. Всі вони пройшли підготовку. 26 червня також були вони, дві команди наші, 199-го начального центру і 95-ї окремо десантно-штурмової бригади в місті Київ на чемпіонаті України. Також вони там змагались, показали теж гарні результати з професійними командами. Хоч вони не постійно займаються регбі, але своя фізична підготовка плюс тренування свої плоди дали. Сьогодні вони будуть виборювати кубок десантно-штурмових військ. Кубок перехідний, він великий, бачите, буде перехідний, тому що ми хочемо, щоб ці змагання постійно були, кожен рік, щоб у нас цей вид спорту розвивався. Регбі-7 – це олімпійський вид спорту, спорт справжніх чоловіків.